Днями під час руху на схилі гори Говарла заблукали 5 людей, з них одна дитина віком 11 років. В іншому випадку під час спуску з гори в одного туриста різко погіршилось самопочуття. На допомогу людям прийшли гірські рятувальники. Перше – це при сходженні на гору Говарла погіршили самопочуття туриста з міста Київ. Також при спуску з гори Говарла в районі Говарлянського водоспаду втратили орієнтир в пізню пору дня 5 туристів з міста Київ. В обох випадках для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено рятувальників гірського пошуково-рятувального відділення урочища «Заросляк» в кількості 4 осіб. Рятувальники прибували до місця проведення робіт, надавали домедичну допомогу та супроводжували потерпілих до урочища «Заросляк», турбази «Заросляк», звідки вони прямували до місця постійного проживання. Прикарпатські рятувальники вкотре нагадують туристам про правила безпеки під час походів у гори. Зареєструватися в рятувальників, обрати маршрут, який відповідає вашому рівню та вашому досвіду, ходити в гори із досвідченими людьми або з професійними гідами, перевіряти прогноз погоди і завчасно довіряти тільки прогнозу погоди, який до 3 діб, тільки він може показати приблизний результат. Похідний день він вже є досить великим, але все одно не слід забувати за такі засоби, як ліхтарики, якісь елементарні набір для розпалення вогнища, якщо з вами все ж таки щось трапиться. Проінформувавши рятувальників, ви можете їм зателефонувати в відповідності до певної зони відповідальності гірських пошуково-рятувальних відділень, взяти в них консультацію щодо стану маршруту, щодо необхідного спорядження та обладнання, а також одягу, яке необхідно для проходження цього маршруту, і в крайньому випадку отримати рекомендації, можливо, вам необхідно цей маршрут змінити. Для комунікації з рятувальниками в ДСНС також рекомендують використовувати їх спеціальний додаток «Порятунок в горах». Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї».